кожного дня. Ми приходимо на зустрічі, ми приходимо на якісь переговори з владою, але якби ми бачили 16 вересня, влада не захотіла приймати цей закон, хоча він був обговорений разом із адміністрацією, з комітетами, громадськими організаціями, правозахисниками. Але цей проєкт закону про свободи, права і свободи можуть пересуватися. Шукати добре і добра, добра святого, волі, волі, братерства, братства. Найшли ми сили свої чужої перші. Велике слово, велику силу. Відкривайте. Чого? Ти що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а кинули ту всякі хвилились. Я не вишкую дороте з братів нещасних, річ Росіїв. І сонце правди дозрівати німецьку землю. Ви чужлі Монтажлапіна? Монтажлапіна? А? Монтажлапіна?